Всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Кіровоградська зіронька» відбувся у Кропивницькому. Такі змагання обласна федерація цього виду спорту влаштовує більше 10 років. Цьогоріч їх учасницями стали майже 150 спортсменок. Два дня вони змагалися. Результати організатори підрахували сьогодні. Хто переміг, розповість Олександр Сметанко. Ось так на відкритті змагань презентують себе учасниці Кубка. Приїхали до нас представниці Дніпропетровщини, Одещини, Чернігівщини, ну і саме наші гімнастки теж радують. Всього приймає участь 12 команд. Вік дітей від 2012 року до програми майстрів спорту. Студентки так само за програмою майстрів спорту мають змогу показати свою майстерність. Одразу після відкриття на Килим виходять учасниці найпрестижніших змагань за програмою майстрів спорту України. Це виступає переможниця цих змагань, студентка факультету фізичного виховання педуніверситету Анастасія Волошина. Друге місце посіла гімнастка з Кривого Рогу Наталія Лагода. Я була вже не перший раз тут на змаганнях. Нас щорічно сюди запрошують головні тренера для підвищення. Ну, ми приїжджаємо для підвищення свого рівня майстерності. Третє місце за програмою майстрів спорту України у вихованки третьої Кропивницької спортшколи Анни Нестеренко. Серед кандидатів у майстри спорту України перше місце розділили одеситка Валерія Сторожева та кропивничанка Єлизавета Савенкова. Змагання у Кропивницькому – це відбірковий етап до чемпіонату України. Відбудеться у нас з 15 по 20 листопада в місті Дніпро. І будемо сподіватися, що там наша область буде достойно представлена як в групових правах, так і в багатоборстві. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. День за днем.